Такого сильного вітру, який був на Тернопільщині минулими вихідними, в області не спостерігали ще з 1974 року. Тернопільські синоптики кажуть, в ніч з 28 на 29 грудня 1974 року вітер в Тернополі дув зі швидкістю 29-30 метрів за секунду. Минулими вихідними на Тернопільщині швидкість вітру становила від 16 до 22, а подекуди – і до 28 метрів за секунду. Побила наша область і рекорд щодо опадів. Востаннє такі сніги були на Тернопільщині у 1997 році. Найхолодніший грудень в області був у 2002 році. Минулі дві доби наша область була під впливом циклону. Через територію області проходили теплі атмосферні фронти. Випав сильний сніг, місцями дуже сильний, від 40 до 70% місячної норми. На південній частині, зокрема в Бучачі, 113% від місячної норми. Надалі, кажуть синоптики, опади поступово припиняться, але похолодає. 18 грудня Тернопільський обласний центр прогнозує часом невеликий сніг, збережеться Поривчастий вітер 15-20 метрів за секунду, в хуртовини можливі снігові замети. Та вже з 19 грудня погодні умови зміняться. Наша область переходить під вплив антициклону, опади поступово припиняться, температурні показники будуть знижуватися. Вночі від 13 до 18 градусів морозу, при проясненнях до 22 градусів морозу. Денні температури будуть від 6 до 11 градусів морозу. Схожі погодні умови, кажуть в Тернопільському гідрометеоцентрі, збережуться на Тернопільщині до 24 грудня.